Привіт, друзі! В Польщу літаком без самоізоляції. Ну що ж, далі дивимось у відео. Хотів би вам повідомити, друзі, що на сайті прикордонної служби Польщі strazhgranichna.pl знову з'явилася інформація та зміни відносно перельоту із України до Польщі без самоізоляції. А саме, її знову не потрібно проходити. На цьому сайті, друзі, інформація оновлюється кожного робочого дня, тобто з понеділка по п'ятницю. Ну і я чекав до сьогоднішнього дня, до 11 серпня, як буде відбуватися оновлення цієї інформації. Ну і поки що ця інформація залишилася стабільною і поки що вона не змінилася. Але як ми пам'ятаємо місяць тому про те, що Польща так само ввела зміни і 3 дні можна було прилітати до Польщі без самоізоляції, і ті люди, які встигли з 1 по 3 липня перетнути кордон польський за допомогою літака, не проходили 14-денну самоізоляцію. Також я отримав повідомлення деякі від підписників про те, що вони по прильоту в Польщу, а саме літаком так, не проходили 14-денну самоізоляцію і не могли зрозуміти, чому так сталося. Тому вам відповідаю, що були зміни від 28 липня і по сьогоднішній день вони працюють. Просто не всі про це знали, доки це буде тривати. В принципі, я зателефонував до різних стражгранічних, тобто 2 міст, і вони мені не дали точної відповіді, сказали, що вони самі толком не знають і просто потрібно користуватися тим моментом, якщо не встигнете, то значить вам не повезло. Тому, друзі, якщо ви перетинали кордон недавно літаком, ви можете написати, чи заставили вас проходити самоізоляцію. Ви дуже допоможете всім нашим підписникам, за що ми будемо дуже вам вдячні. Також, друзі, щоб не пропускати найновішої та найперевіренішої інформації, підписуйтесь на мій канал і також не забувайте робити репост цього відео. Також хотів би додати, що я також відповідаю на ваші питання, які ви задаєте в коментарях під цим відео та під кожним із моїх відео. Відтепер, друзі, я буду також проводити платні консультації для тих, хто хоче точніше про щось дізнатися. Мобільний номер телефону та Viber я прикріплю в коментарі до цього відео та в описі до цього відео. Також не забувайте писати свою історію, як ви перетинали кордон, або ж хтось із ваших знайомих перетинав його. Також не забувайте описувати, як ви відпрацювали в конкретного роботодавця, чи він вам заплатив, як заплатив, скільки ви годин працювали, ну і все, що стосується працевлаштування на території Польщі. Також не забувайте писати, як ви перетинали кордон. Для нас буде це дуже важливо. Для вас це нічого не буде коштувати, а комусь допоможе зекономити грошей. Ну, а наразі, друзі, у мене все. Всім дякую за перегляд і побачимось до наступного відео.